353 нардепи відправили його у відставку. Румунії від України. Прикордонники вилучили партію контрабандних медичних масок. Велике перезавантаження уряду планували сьогодні провести у Верховній Раді України. Позачергове засідання відкрив президент Володимир Зеленський. Власне, зібрались депутати на серйозну розмову з урядом саме за ініціативи глави держави. Зеленський не забув перелічити усі досягнення кабінету міністрів Гончарука та розкритикував роботу майже усіх міністерств, а ще розвід контрабанди, падіння промисловості та недолуги соціальної політики. Це перший уряд, де немає топ-корупції. Але не красти замало. Це уряд нових облич. Але облич замало. Потрібні нові мізки та нові серця. Сьогодні на внутрішньополітичному полі існуючим проблемам та існуючому уряду затісно. Вони більш, це моя думка, не можуть існувати поруч. А отже, хтось з них повинен піти. За президентом слово надали Олексію Гончаруку. Він вже традиційно говорив про безпрецедентну боротьбу із корупцією. Ми боролися з корупцією на всіх ділянках, які ввірені нам президентом, парламентом і українським народом. Ми перекрили багато тіньових схем, тому за останні місяці на нас вилилося тонни бруду в засобах масової інформації. Але ми не відступили, і я хочу подякувати за це нашим міністрам, які багато разів ухвалювали складні рішення. Я досить оптимістичний щодо нашого майбутнього. Я вважаю, що у нас дуже хороший президент, що він дуже порядна, чесна людина. За час роботи з ним я жодного разу не отримав жодної незаконної команди. Не було навіть натяків на якусь нечесну гру. Тому я не маю жодних сумнівів, що курс збережеться. Наймолодший прем'єр України пробув на посаді всього 6 місяців. Верховна Рада рішенням 353 голосів відправили Олексія Гончарука у відставку. За 353 рішення прийнято. По фракціям покажіть. Швидко звільнивши старого прем'єра, взялися призначати нового. Кандидатуру Дениса Шмигаля представив президент. Попередній уряд робив усе можливе, але сьогодні українцям потрібен уряд, який зробить неможливе. Сподіваюсь, що саме таким і буде наступний кабінет міністрів України. Ви знаєте, за ці роки у нас було дуже багато урядів. Уряд технократів і уряд казнократів, уряд порятунку, уряд крепких хазяйственників, уряд порятунку крепких хазяйственників і таке інше. Ви знаєте, я вірю, що у нас нарешті з'явиться саме уряд для людей. Ну, сьогодні у нас просто немає часу на запитання, хто винен. Ми маємо відповісти на питання, що робити. Є ряд викликів, за вирішення яких нам потрібно буде братись негайно. Це недопущення економічної та бюджетної кризи. Вважаю, що ми повинні переглянути бюджет на 2020 рік, особливо в частині збільшення виплат та пенсій для простих українців. Є видатки, які ми повинні зменшити. Це стосується і зарплат, і премій посадовців, в тому числі міністрів нового уряду, членів низки наглядових рад та інших чиновників. Інше термінове питання – це погашення заборгованості перед українськими шахтарями. Ми не маємо права відвертатись від людей, які щодня ризикують життям.
Кандидатуру нового прем'єра підтримали 291 народний обранець. Від самого ранку сподівалися на більш глобальні кадрові зміни. Ще вчора ввечері в ЗМІ з'явився список ймовірних призначенців. Ось як мав виглядати уряд після перезавантаження. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль, віце-прем'єр-міністр з питань оборонного промислового комплексу Олег Коростельов, міністр соціальної політики Марина Лазебна, міністр у справах ветеранів Сергій Бесараб, міністр економіки Роман Жуковський, міністр охорони здоров'я Ілля Ємець, міністр європейської та євроатлантичної інтеграції Олексій Резніков, міністр розвитку громад та територій Олексій Чернишов. Ще є міністр, пропонувався міністр фінансів Ігор Уманський, міністр кабінету міністрів Олег Немчінов, міністр енергетики Іван Плачков, міністр оборони Андрій Таран, міністр спорту Вадим Гутцайт. Також в парламенті вже підготували постанову про відставку генерального прокурора України Руслана Рябошапки. Фракція «Слуга народу» вже підібрала заміну ще Сергій Іонушас. Також Володимир Зеленський запропонував Раді призначити міністром закордонних справ Дмитра Кулебу, а міністром оборони Андрія Тарана. Зараз засідання парламенту триває. І які ще кадрові зміни встигнуть ухвалити, скоро дізнаємося. А нашим глядачам я нагадую, ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі, дзвінки безкоштовні. Отож, ми всі передивилися, як то кажуть, синхрони президента, Гончарука, який вже пішов, його назвали старим прем'єром, хоч він з такою плямою, коли десь він навіть захоче понтануватися в Вашингтоні і сказати, ти де? Колишній прем'єр-міністр стільки попрацював на посаді? Півроку. То краще би не говорив. Але давайте почнемо з того, що президент хоче знову відпіаритися, щоб буцімто його уряд, але при тому він не несе відповідальність за те, що його уряд попередній. За провали в реформах, в фіскальній поліції і тому подібне. Пане Всеволоде. Дивіться, дійсно, зміна уряду, я вважаю, це позитивний крок, тому що людина, яка ще декілька років за 100 гривень брала участь у масовках, ну, вона не може керувати державою. Ну, ж таки, в його віці я вже встиг попрацювати і в науці, і в бізнесі, і в кабінеті міністрів. Я, мабуть, би не погодився стати прем'єром, бо в такому віці ще людина просто не має відповідного досвіду. Я вже мовчу, що в нього немає елементарних знань. Тому жодних досягнень цього уряду немає. І я думаю, що якщо влада дійсно хоче навести порядок, то відставки мало, потрібні кримінальні справи. Тому що є такі статті, як злочинна бездіяльність. Тобто, наприклад, от з 1-го числа мали перерахувати пенсії. Де? 1-го числа ще був Гончарук. Президент в своєму вступному слові сказав, що він би подарував дві книжки урядовцям, мається на увазі, першу книжку – це календар, щоб всі побачили, що вже йде четвертий день весни. Так. А ми пам'ятаємо, весна перейде, когось там будемо саджати, можливо, навіть петрушку. І другий казав, що кримінальний кодекс, бо дехто не знає, що кримінальний кодекс треба використовувати в житті, дехто його не читав. І казав, що на 6 антикорупційних структур може ще й 7 придумати. Бо виходить, ці бронькування тих антикорупційних структур, що вони борються один з одним, ніж боротися з корупцією. Це є один, по-моєму, якийсь губернатор із сусідньої країни сказав, що страшніше корупції буває тільки боротьба з корупцією. І це абсолютна правда. Чому? Тому що в Україні борються з корупцією за принципом, що якщо злочинець дихає повітрям, потрібно всім заборонити дихати повітрям. Тобто, а тоді питання, навіщо нам правоохоронні органи, якщо ми боремося з тим, щоб закручувати удавку у всіх? Пане Сале, власне, хочу до вас, як до економіста, от в зв'язку з тим, що провалено, по суті, провалений бюджет, наповнений бюджет, то фіскальна політика не покращилася, бізнесменів тискають. Звідки резерв візьме Шмигаль? Ну, це дуже довга, скажімо так, розмова. В принципі, можна взяти резерв, можна виконати бюджет. Перш за все, у нас нереальний курс. В бюджеті закладений такий курс 27, а не 24, там запас. 50. Да. Тобто, і це якраз в кавичках досягнення цього уряду, що вони за рахунок піраміди фінансової не виконують державний бюджет по показникам макроекономічним. Ну, то таке. Я хочу сказати, що от у нас є дуже цікаві речі в тому ж кримінальному кодексі. Да, якщо при Радянському Союзі були, скажімо, статті, ну, взагалі, статті відкривалися тільки за фактом злочину, то у нас за підозрою. От дивіться, в доброї частини уряду, який вже в відставці, є паспорти інших країн. Взагалі логічно підозрювати їх в державній зраді.
Логично. Якщо людина з паспортом іншої країни займає провідну посаду у нас в країні, то ну, чому не відкриваються кримінальні справи? Як це? У нас а це співпадається в якогось міністра, у нас це заборонено закону. Двоє дітей в Америці родилися. Ні, ну, діти, як казав скажімо, великий державний діяч, син за це не відповідає. Да? Ну, але, скажімо, у багатьох, якщо не в більшості, у нас паспорти. Вони були громадянами. Дякую, нас пріоритет. І знову ж таки, хочу ще додати, що в цьому уряді, який пропонується, є як дуже сильні призначення, наприклад, той же міністр охорони здоров'я, да? Тобто це, я вважаю, сильна людина на посаді. Ну, є і дуже слабенькі, це і міністр закордонних справ, я не бачу, чим він основному від Пристайка відрізняється. Від Соросят трошки почистили. Що в мене є аналогії, коли перший раз Порошенко почистили. Теж зливав Соросят по першому разу. Вибачаюсь, у нас є телефонний дзвіночок, у нас пріоритет перед дозвонячими. Доброго вечора, хто ви, звідки ви прямому ефірі? Добрий вечір, студія, пенсіонер Юрій з Краснодона. Будь ласка, слухаємо. Ну, я б хотів би, во-первых, женський колектив каналу поздравити з наступаючим 8 марта. От, передамо. Дві радості сьогодні. Це освобождення Єлени Бойко і вторая, що Бородянського зняли, може, з свободою слова. Наладится. Но плохое, что я не услышал по сегодняшнему дню, что курс не меняется Украины. Это раз. И вот у меня вопрос такой. Для чего Зеленскому брать на себя вот эти все преступления Порошенко и его команды? Он же становится автоматически преступником по отношению. Лучше один раз перекраснеть и сказать, что да, это гражданская война. Мы немножко виноваты. Ну, зачем он преступление на себя берет? Вот ответьте. Дякую, дякую. Пане Юрію, я переадресовую зараз це питання другому пану Юрію, який знаходиться в студії, нашому шановному експерту. Але стосовно Олени Бойко, я хочу сказати, сьогодні я зранку з нею спілкувався телефоном. Вона всім передавала привіт, вона була дуже вдячна, що вчора я перший відреагував, розмістив її відеозвернення уже на дивані, а не в тюрмі, не в камері, чи в камері судових засідань, вірніше, в залі судових засідань, а вже нормально вдома. І, звісно, вона пообіцяла нам для каналу КРТ дати ексклюзивне інтерв'ю. Але згодом, коли в неї буде той телефон, скайп і інтернет вдома. Будь ласка, пане Юрію, що ви відповіли, чому президент Зеленський бере на себе, по суті, навіть не стільки злочини, а, скажімо так, бере формат президента Порошенка, по суті, він виконує зараз його обіцянки? Та я не бачу, щоб він виконував його обіцянки. Я от хотів би повернутися до питання глядача. Я не бачу в Україні громадянської війни, я особисто не бачу громадянської війни, тому і не бачу, хто б мав сьогодні вийти і взяти на себе відповідальність за те, що відбувається. Те, що ми багато чого можемо вважати, ми живемо в вільній країні. Власне. І, власне, така думка має право на існування. Я свою в даний момент думку озвучую. Ви вважаєте, що україно-російська війна, чи громадянський збройний конфлікт, чи громадянська війна? Я вважаю, що це російсько-українська війна відбувається. Дякую. І зрозуміло. А що стосується нашого уряду? Ви знаєте, от для мене просто, я коли спостерігав трансляцію з Верховної Ради, було такими шокуючими кадрами, коли вивели Гончарука, з якими б в нього не були проблеми, які б у уряду не були недоліки, свої ж його вивели на шафот, знаєте, відтяли голову, встали і почали голосно аплодувати. Я взагалі дивуюсь, хто сьогодні має погодитися у цій владі піти на якісь посади міністрів, якщо з своїми, навіть тими, хто розправляється, з тими, хто помиляється, розправляються таким, знаєте, публічним, цинічним чином. Я думаю, що якщо пан Гончарук протримався півроку, без жодного досвіду, де в нього був досвід, напевно, участі в ТВ-шоу в якості масовки, а він протримався півроку, то я гарантую, пане Юрію, і ви, пане Всеволоде, ви би там набагато довше протрималися. Гаразд, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Не мовчіть, будь ласка, ваше запитання. Доброго вечора. Будь ласка, питання ваше. Віктор, Дніпро.
Я хотів сказати, знаєте, хотів сказати одне, що оце пословиця підходить якраз нормально для уряду Гончарука і во главі з Гончаруком. Жадность фраера згубила. Оце їм так і надо. За їхні зарплати завишені. Люди нищі, бюджетники по 4-5 тисяч получають, пенсіонери по 2,5 получають, люди по 40 років отробили. Понимаєте, хапуги хапали, поки нахапались, подавилися. Тепер лікарям нормальна новина. Врач-кардіолог, заслужений лікар України, дійствуючий, він сьогодні ще до обіду оперував людину. Оце прийшов він міністром здравоохранення. Це плюс великий. Слава Богу, Володимиру Олександровичу треба було півроку назад таких шукати. Економічний блок дуже нормально теж представлений. Урбанський він нормально, на своєму місці. Будемо надіятися, що щось буде нормально. Дякую. Дякую вам. Ну, мушу сказати, зараз у мене за спиною, ви на плазмі бачите відео, закінчилася перерва. І зараз представляє Денис Шмигаль, уже новопризначений прем'єр-міністр України, представляє своїх претендентів на посади очільників міністерств. І зараз кожен із них щось там пояснює, чому саме він зможе зробити прорив у галузі, а не хтось інший. Хоч я, ну це, знаєте, це як повторюється, ми вже таке проходили. Одна ситуація, як колись сказали в Одесі, що треба не ліжками в будинку розпусти сувати, а треба все ж таки міняти штат. Повій міняти. Ви знаєте, от з цього приводу я що хотів би сказати, от навіть глядач телефонує і якісь там звинувачення або претензії пред'являє уряду. Я хотів би от нашим глядачам зауважити, що незалежно від прізвища, яке буде на чолі нашого уряду, відповідальність цій країні несе на даний момент за тими зірками, які склались політичними, відповідальність несе тільки одна людина. І це людина Володимир Олександрович Зеленський. І ту промову, яку він полум'яно там говорив з трибуни Верховної Ради про те, що у уряду є якісь недоліки, ці всі недоліки – це те, що не зміг організувати президент. От навіть сьогодні, подивіться на те, що змінюється прем'єр-міністр, але хто формує уряд? Уряд формує не прем'єр-міністр. Власне, якби економічний блок не його. Якби мало бути логічно, так, що прийшов керівник і пропонує в нас. І, до речі, де юре в нас парламентсько-президентська? А не де юри, так. І прем'єр-міністр мав би, окрім тих міністерств, які у відомстві президента, запропонувати уряд. Ні. Сьогодні приходить новий прем'єр-міністр, йому знову призначають людей, які навряд чи будуть його командою, і ми хочемо в Україні розраховувати на те, що у нас щось в економіці покращить. Дякую, пане Всеволоду. От я от задав питання, і зараз його уточню. Яким чином чи вдасться другий раз президенту війти в ту саму річку, тобто презентувавши перший уряд, він навіть не вибачився. Тобто він зачитав провал, але про те, що це були всі його люди, за яких він, грубо кажучи, як то кажуть, обіцяв, клявся головою. І зараз знов другий раз не дали Шмигалю сформувати, бодай, економічний блок. Я не знаю, на що сподівається Шмигаль, коли на його люди буде, це так само буде той в ліс, той по дрова, той, ну, або, як то кажуть, лебедь, рак і щука, як ті, скажімо так, басні Крилова. Зараз ми продовжимо, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Добрий вечір, Руслан. Доброго вечора. Це Віктор із Харківщини. Я колись Дмитрію там задавав головну задачку України, але вона вийшла незамечена. Хотілося б обратитися к президенту з просьбою виділити фінансовий інтерес під рішення цієї задачки. Я розумію, що парламентські ті влікательно, щоб збалансувати розходи з налогами, але все-таки рішити задачу головну України все-таки важніше. І це не безплатно. Я міг би йому хоч трохи зділатися від цих... Дякую. Чи є у вас запитання до експертів? Питання таке. Міністр здравоохранення, коли буде в нас в надлежащому... Ну, ви знаєте, наскільки я знаю, пані Новосад відмовилася, сказала, що вона, напевно, що не хоче в новий уряд входити, так? Ну, слава Богу, що відмовилася. Але при тому всьому кваліфіковану людину. Може, хоч є шанс?
Ну, дивіться, дійсно, в принципі, кабінет міністрів цей є непогані фігури, є і слабкі фігури. Правда, ще поки що не призначено, наприклад. Але що можна сказати? Попередній кабінет міністрів – це були 100% соросята. Це були люди, які призначені із-за кордону хазяєвами України чи хазяєвами українського державного боргу. Держателями. Тобто там жодного людини, яка працювала на інтереси України, не було. І чому Зеленський на це тоді пішов? Ну, спишемо на те, що він, в принципі, не мав своєї команди і не знав взагалі, що потрібно робити. Цей уряд, ну, він традиційний уряд, який був до 2014 року, це уряд, який сформований завдяки від якогось консенсусу, у всякому випадку, частини українських олігархів. Тобто ви даєте цей шанс цьому уряду? Тобто, якщо олігархи між собою домовились, я думаю, просто в них спрацювало все ж таки почуття самозбереження. Тому що при цьому уряді Україні б залишалося, мабуть, не більше року. Пане Селе, у мене до вас є уточнюючі запитання. Зважаючи на те, що дійсно пан Ахметова при всіх його тих гуманітарних допомогах на непідконтрольній частині Луганської та Донецької областей, він там вважається зрадником. Тут він зумів домовитися з Порошенком. Фактично його бізнес тільки примножився, напевно, чи крім Порошенка більше ні в кого не примножився, всі інші втратили. Але при тому всьому Денис Шмигаль, це ж людина, це ж ДТЕК, це людина чисто Ахметова. Чи не означається, на вашу думку, що пан Ахметов вже і з Зеленським теж домовився? Ну, я думаю, що це звичайно, і в принципі це для українських реалій це краще, чим домовлятися із Соросом чи МВФ. Це краще. Я не кажу, що це чим добре. Чим закордонний олігарх гірше від вітчизняного? Ну, тому що у вітчизняного хоча б бізнес пов'язаний з Україною, а закордонний... А якщо на літачок і вже до собі на берег Женевського озера? Ні, все рівно. Одна справа, коли в країні йдуть справи добре, то його бізнес коштує одні гроші, коли погано, то він коштує значно дешевше. З вами погодюсь. А у закордонного олігарха, навпаки, чим гірше в країні, тим дешевше він вас скупить. Тим дешевше... Як у нас є телефонний дзвіночок, згодом вам, пане Юр. Добрий вечір, ви в прямому ефірі. Хто ви звідти? Добрий вечір. Будь ласка. Я хочу сказать, что Турцию на ноги поставил сельский учитель Ататюрк. А у нас 29 лет толчется вода в ступе. Единственное, что может спасти Украину, это метод Пиночета. Дякую. Ну, бачите, багато людей, які вважають, що дійсно 20 делікатних розстрілів і 200 вдумливих арештів можуть врятувати. Ну, фактично, сама влада підштовхує людей до такого радикалізму. Але уявіть собі, от приклад Ататюрка, ну це ж не випадково, це ж дуже такий... В нас геть КПСС, геть Кравчука, геть Ющенка, геть Кучму, геть, всі геть. Поки що Зеленського не геть, але вже люди, бачу, вже хотіли би когось брати на вило. Тим більше сам Зеленський обіцяв, що там петрушку будемо саджати, а саджають тільки, перепрошую, на вищі крісла. Бачите, дійсно, економічна ситуація в країні така, що люди шукають, хто винуватий. Да? Це вічне питання, хто винуватий. А нам треба розуміти, що робити. Насправді, не треба в даному випадку шукати тих винуватих. Не дай Бог нам знову, верніше, довести суспільство до того, що почнуть шукати винуватих. Знаєте, цим мордобоєм таким, який був в Маріуполі, коли народний депутат прийшов на зустріч з виборцями, і його погнали звідти і натовкли пику. Ось це було нещодавно. А Дубінська нещодавно прямо під НАБУ. І я думаю, таких фактів буде ставати дедалі більше. Якщо сьогодні влада не отямиться і не зрозуміє, що все, що вона має робити, це забезпечувати людям економічно стабільне життя. Вже тут згадувалось про пенсії. Ну, це шокуюча насправді інформація. Це доведення людей до відчаю. Яким чином сьогоднішніми цінами, сьогоднішнім станом взагалі економіки людина, пенсіонер, може прожити там на якихось 3 тисячі гривень. І, до речі, мало того, що в державному бюджеті це підвищення закладено було з березня, так ще й я хотів би наголосити на тому, що з пенсійного фонду прийшло повідомлення про те, що ніякої постанови Кабінету міністрів не було, а відповідальні за це особи вже заявили, що таке підвищення буде в вересні. Дякую. Пане Саладе, я би вам хотів задати питання, власне, про це, про Піночет, бо я знаю, ви прихильник лівої ідеології, лівих поглядів, але в нас є телефонний дзвіночок і, можливо, глядач задасть вам запитання. Доброго вечора, ви в прямому ефірі.
Доброго вечора, не мовчий. Чи буде дзвіночок? Пане Селдо, тоді давайте от, власне, до того, чи міг би дійсно врятувати зараз Україну, ну, такий, так, збірний образ Піночета? Ну, дивіться, ну, по-перше, я не люблю, коли ідеології ділять на правих і лівих, чи там центристів. Є або правильний механізм управління, або він неправильний. Тобто капіталізм... Це політологія на тому поверху, що є праві, ні, це ліві, математика, це математичні моделі. Є або правильне рішення, або рішення невірне. А все інше, це все придумали люди, які до істини... Це не цікавий, це правильний підхід. От, тому, якщо подивитися на тих же математичних моделях, то ринкова економіка це вже просто віджила, і ми це бачимо по постійних кризах, які аж уже не закінчуються. Ну, от ваш візові, ваш опонент, от, власне, сказав тому, про те, що держава без соціальних гарантій, це воно, по суті, це голосує. Держава, так, держава, якщо ми подивимося історію, то держава – це патерналістська структура. Так було завжди, для цього вона існує. Захищає і взамін бере. Якщо держава нічого вам не винна, то Питання перше, навіщо мені така держава? А питання друге, за що я плачу податки? Тобто, тоді я їй теж нічого не винен, якщо вона мені нічого не винна. Дякую, Маса, добре. Тому, ви не вірите, скажімо, в те, що методом такого тоталітарного вирішення і такого примусового реформування, ну, скажімо так, Піночета... для того, щоб вирішити, що робити, потрібно, ну, хоча б провести перепис і подивитися, де ми. Дякую. Телефонний дзвіночок, доброго вечора, в прямому ефірі. Доброго вечора, шановна студія. Будь ласка. Я Клавдія із Херсона. Ви знаєте, я дивлюся на оцю карточну ігру і як перетасовують колоду. Мені соромно за наш парламент і за те, що видвигають таких людей, які не здатні країну підняти із колін на ноги. А чому забули, наприклад, Ігоря Снішка? Адже людина має великий досвід. Прекрасно працювала. Дякую. Пані Клавдія, пані Клавдія, як я вас люблю. Людину? А видвигають таких, що, вибачте, мені соромно. Пані Клавдія, як я вас люблю. Ви знаєте, ну, можна цвяхи робити з таких людей. Але, хвильку, у нас є ще один телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Будь ласка. Слухаю вас, не мовчіть. Да. Добрий вечір, пане Касаба, добрий вечір, гості в студії. Добрый. Ну от, вопрос кратко постараюсь, как всегда. Ну вот, смотрел, это министров меняли там туда-сюда. Ну, ребята, ну ответьте мне с конца на конец или в конце концов. Ну, Авакул, люди добрые, ну это же дно. Ну я же живу рядом с Харьковом, я же бываю в Харькове, я же знаю, кто и что такое Авакул. Ну как это? Ну объясните, ну это же дно. Дякую. Будьте здорові, мої дорогі. Дякую. Ви знаєте, дійсно, для мене був би сигнал, коли б Авакова теж відправили відставку. Бо тому, що ми всі знаємо, що в нас поліцейська держава. І, по суті, Аваков доказав сьогодні, що він не перша особа в державі, але й не друга. Фактично, Зеленський боїться Авакова. Фактично, Аваков доказав, що він, в випадку чого, може Зеленському показати червону карточку. Як таке може бути в центрі Європи, по суті? Я не знаю, чи він його боїться, але те, що Зеленський вважає Арсена Борисовича одним із стовпів своєї влади, ну, це вже видається зрозуміло усім. Ну, Аваков, говоримо Аваков, підрозуміваємо Коломойський. Це ж Аваков має партнера свого. Само собою. Але в першу чергу треба зазначити, що дійсно Зеленський, що в першому уряді, що в другому уряді, робить колосальні помилки, кадрові помилки. Помилки колосальні. І номер один помилка, чому на цей уряд сьогодні не можна дивитись без сліз, так це якраз тому, що залишається в ньому Арсен Борисович. На жаль, ми маємо констатувати, що Володимир Олександрович сьогодні дійсно є, я перефразую вас, не другою, але й не першою особою в країні. Напевно, це точніше. Арсен Борисович, як мені пояснили такі люди, які орієнтуються, як Арсен Борисович гостро поставив питання про те, що не може бути ніякого віце-прем'єра по правоохоронних органах, і реакцію, таку негідну реакцію пана Зеленського, то я зрозумів, що це... Ну, а ще подивіться, практично всі міністри полетіли, крім Криклія.
Теж, до речі, це теж було прізвище з галочкою, з зеленою галочкою, якого чіпати не можна, і який входить в той пул, про який ви говорите. Дякую, у нас телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Ви в прямому ефірі. Добрий вечір. Будь ласка, питання. У мене таке питання. Скажіть, будь ласка, от ми от міняємо правительство, півгода ушло, самі знаєте куди, не будемо говорити. Пришло новое правительство. И вот покращение, там мы вот, да вот люди. Хорошо, министр здравоохранения. Прекрасно. Министр там топлива, там энергетики. Прекрасно. Профессионалы придут. Не вот эти, а допустим профессионалы. Скажите, пожалуйста, если казна пуста, мы можем на что-то, какие-то реформы проводить? А, и у меня возникает вопрос. Чтобы казна была пуста, что нужно? Во-первых, чтобы у нас был закон один для всех, правовая держава. Потом, у нас сколько есть, от чего можно получить доходы в бюджет? С чего? Мы прекрасно знаем. Контрабанда, таможня, вот это вот НАБУ, САП, вот эти вот министерства, там по 500 человек. Дякуємо. Я ваше запитання переадресую, власне, економічному експерту пану Всеволоду. У нас є ще один телефонний дзвіночок. Доброго вечора, у прямому ефірі. Да-да. Будь ласка, ваше запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Дмитро Ромник. Хочу, як задати запитання, я хочу пані ведучій вам питання задати. Будь ласка, я постійний ваш глядач і хотів від вашого каналу отримати чашечку з каналом КРТ, щоб пити чай і дивитися вашу телебачення. Дуже полюбляю ваше телебачення. Дякую. Ведучий, як можна виконати мою просьбу? Дякую. Дивне прохання, якщо чесно, мене самого... У мене самого чашечки такої немає, але я подумаю. Хочу гостям задати питання. Будь ласка, питання. Гості запитати, чи новий прем'єр-міністр зможе підняти економіку в Україні? Ваша думка ваших гостей і ваш, пане ведучий. Дякую. Ну, від себе я зараз в даній ситуації не можу говорити суб'єктивно. Я просто тут телеведучий, який надає можливість експертам виступити. І, власне, економічний експерт... пан Всеволод Степанюк, він може зараз пояснити і по першому запитанню, теж економічно, і по другому, будь ласка. Дивіться, по першому, звідкіля брати гроші на реформи? Ну, по-перше, у нас, на жаль, слово «реформи» – це вже таке лайливе слово. Я б сказав би, гроші потрібні на відновлення управління державою. От. І дійсно можна ті ж самі НАБУ, САП, це все в принципі неконституційні органи, і їх можна скоротити, вони їдять досить багато грошей. Тим більше, що вони поставлені були на вимоги, як дехто вважає, так званого заокеанського куратора. Абсолютно вірно. Це органи, які були призвані на короткому поводку тримати українських політиків і олігархів, а не боротись там із корупцією. А може просто американці не хочуть, щоб їхні гроші розкрадали? Бо вони крадуть... Ну, абсолютно вірно. Це одна із причин, чому поміняли Петра Порошенка на іншого кандидата, тому що там в Сполучених Штатах в тому числі звинувачували, що крадуть при ньому американці. Вони не просто, їх найбільше образно, скільки знають, що гроші виділені на боротьбу з корупцією і розкрали. Ну, там не тільки, там і багато. Ну, але особливо це. От, питання в іншому. Питання в тому, що, і ще питання, чи буде, от, можна поєднати ці два питання в одне, чи буде, чи зможе цей прем'єр-міністр щось зробити в економіці, і що будуть робити міністри? Ну, якщо зважати на біографію міністрів, то дійсно, прем'єр-міністр, ну, я б не сказав, що він там надзвичайно сильна фігура, чи він фахівець з управління там сильний, тому що управляти чиїмось бізнесом – це абсолютно інші навички, чим управляти державою. Тобто вони абсолютно не стануть в пригоді, якщо не сказати, що вони шкідливі для державного діяча. Але, зважаючи на інші посади, це там і міністр фінансів, і міністр охорони здоров'я, і оборонного комплексу, то я бачу, що функція прем'єр-міністра – це функція модератора більше. Тобто він буде модерувати їхні якісь ідеї і так далі. Тому, чи є в них ідеї? Ну, я вважаю, що якщо людина погоджується бути міністром, то в нього якісь ідеї мають бути. Пане Всеволоде, коли йде, утворюються ще нові міністерства, нова посада нового віце-прем'єра, мені здається, тут йде питання просто про захоплення влади, ймовірно, навіть про узурпацію влади. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Добрий вечір. Будь ласка, ваше запитання.
Значить, у мене таке запитання. Я згоден з перемінами, це хорошо. А от ви мені скажіть відповідь на таке питання. От якби нашим міністрам і депутатам задержали зарплату до 1 сентября, вмісто того, щоб виплатити 1 марта. Так як пенсіонерам обіцяли добавку до пенсії, тепер їм відстрочили до сентября. Де це ще таке може бути, крім України? Власне, влучне запитання, я би навіть ще сказав трошки розширити. Якби просто двоє людей у цій всій формі, з тими намордниками, з тими шльомами, з автоматами, з пулеметами, просто би стояли біля кожного міністра, раптом ні там, ні сям, просто стали би біля дверей, повірте, для міністра це був би дуже додатковий стимул. Ви знаєте, от я ще до попереднього хочу питання повернутися. От чому, чи відбудуться якісь зміни в економіці знову з приходом нового прем'єр-міністра? Бачите, кожна зміна, вона дає надію людям. На жаль, люди дуже швидко розчаруються в тому, що відбувається. Хоча справедливості раді треба сказати, що я про Шмигаля, про Дениса Шмигаля, нового прем'єр-міністра, чув такі позитивні відгуки, що він дипломатичний, він професійний. Але, на жаль, та система і ситуація, яка є в країні, навряд чи дасть йому можливості працювати так, як мав би працювати прем'єр-міністр. Огірочок такий з пупиришками, свіженький, зелений, хрустящий, кидаєш до квашних огірків через тиждень такий самий. А от, на жаль, якщо повертатись до останнього запитання, на жаль, у нас в Україні є трудовий кодекс, який, чому я кажу на жаль, тому що діє він тільки для топ-чиновників. Вони чітко знають, коли в них відпустки, коли в них вихідні, скільки в них переработки, чи доплачується їм за наукові ступені. Вони все це мають і мають колосальні заробітні плати. Сьогодні фактично 11 мільйонам людей відповідно до державного бюджету просто вкрали їхні доходи. Ну, і більше того, я хотів би сказати, що зараз по новому КЗОТу, по новому трудовому кодексі має навіть бути уже шестигодинний робочий тиждень. Ні, так він не прийнятий ще. Ну так, але зараз у нас є телефонний дзвіночок. Може, глядач нас розсуде. Добрий вечір, ви в прямому ефірі. Ага. Будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Будь ласка, питання. Алло. Так, ми вас чуємо. Добрий вечір. Так, добрий вечір. Скажіть, будь ласка. Алло. Так, ми вас чуємо, задавайте питання. Ну, задаю. Скажіть, будь ласка, от всі, я задаю, скажіть, будь ласка, от всі говорять, всі політики, політологи, ну всі, Верховній Раді, всі партії, але, будь ласка, скажіть, коли це все закінчиться, коли всі разом сядуть, оці всі партії, і вирішать просто по-людськи оце наше життя українців, українських людей і взагалі миру і всього добра. Скажіть, будь ласка, всі говорять, а чому не з'єднаються? Дякуємо, дякуємо за ваш оптимізм. Ля-ля-ля-ля-ля, а де правда, чого не зійдуться? Так всі люблять Україну. Скажіть, яка це любов, будь ласка, мені. А гірка правда в тому, що вони ніколи не полюблять один другого, бо тому, що вони є конкуренти. І, на жаль, вони дбають не стільки за Україну, а, знаєте, як казала Ліна Костенка, що одвічне мискоборство, тобто борються за доступ до корита. Я завжди навожу цей приклад, коли, скажімо, фермер пояснює, що таке Верховна Рада. От, в принципі, політології. Оце, каже, бачите, свині такі вгодовані, ситі, мирно чавкають біля корита, це влада. А оті ж там вищать, худі такі, згорблені, оце є опозиція, вони вирішать. І як поміняються місцями, то відповідно... Гаразд, пане Селодо, можете так само, як оці наші оптимістичні дозвонювачі, щось таке саме оптимістичне сказати, але щоб не дуже її обманювати? Ну, якщо не обманювати, то навряд чи щось оптимістичне. Питання, по-перше, я хочу закінчити з пенсією, що якщо перенесли на вересень, то раджу всім пенсіонерам подавати скарги в суд і відсуджувати собі пенсії з 1 березня. Тому що це просто крадуть їхні гроші. Чомусь соросята вклали в голову президенту, що пенсії – це соціальні пособія. Ні, пенсії – це гроші, які належать
пенсіонерам. Чесно зароблені. Чесно зароблені. І якщо їм за півроку не хочуть їх віддати, то це має бути суд. А я взагалі мовчу про те, що зараз для пенсіонерів, українських пенсіонерів з тимчасово непідконтрольної території Донецької та Луганської областей взагалі не виявили бюджетні забезпечення. Тобто у всіх цивілізованих країнах і в тих же Сполучених Штатах, які нас вчать, ну, там, нам дають кадри, да, своїх соросят, то у них взагалі пенсії закладені в бюджеті як державний борг. І не дай Бог, там невчасно виплата, то це дефолт називається. Дякую, у нас є телефонний дзвіночок. Так, я не договорив. А з приводу партії. Ну, ми ж йшли в Європу, люди ж, людям оболванили голову про Європу. Так це якраз і є європейська демократія, де партії до народу не мають жодного відношення. А що краще за демократію придумано? А що гіршо? Діло в тому, що Арістотель писав, він відносив є демократію до поганих... демократія або анархія. Ні. Ну, Арістотель трошки по-іншому класифікував способи управління. Але демократія, є різні форми демократії. Європейська демократія до народовладдя не має жодного відношення. Це така система для оболванювання людей. Дякую, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Доброго вечора. Будь ласка, питання. Алло? Так, ми вас чуємо, запитання, будь ласка. Я хотів би сказати про індексацію пенсії. Ви бачите, що Гончарук провернув яку аферу? Він гроші індексацію пенсіонерів взяв і перекинув гроші ці на шахтерів. Бо шахтерів вони бояться Кабмін, бо вони прийдуть під Кабмін шахтери, будуть касками довбитися по асфальту, поки їм гроші не віддадуть. Пенсіонери в нас, вони не бояться. Ми не поїдемо на інвалідних колясках, на костилях, з больними ногами, з венами, зі спинами. Вони не бояться. Ну, розлючені пенсіонери, ще зуби покажуть осінню, коли вибори прийдуть, 11 мільйонів проголосують так, що мало не покажуться слугам народу. Хай ось індексацію роблять. Дякую. Дякую. Ну, це була репліка, але, пане Юрію, маєте можливість відрефлексувати. Ну, я на рахунок того, що таке європейська демократія, хто кого оболванює, просто треба не забувати, що є країни з одним рівнем життя, і це європейська демократія, а є країни з іншим рівнем життя, і це, очевидно, не європейська демократія. Але я зараз політологічні не хотів би уходити дискусії, що таке добре, що таке погано. Треба сказати, що дійсно владі сьогодні треба звернути увагу в першу чергу на людей. Якщо вони не зрозуміють, що все, що вони роблять, і все, для чого їх туди призначають, це люди, а президент, здається, в своєму виступі присвятив цьому дуже багато уваги. Тільки як до діла доходить, на жаль, влада вчиняє абсолютно протилежно. Бо тут говорять про народовладдя, президент говорить багато позитивних речей, але, пане Всеволоду, от мене теж зачепило, бо тому що ви якби сказали, що демократія європейська це не має жодного відношення до народовладдя. При тому всьому ми орієнтуємося, що, ну, я думаю, що пан Зеленський теж орієнтується на два локомотиви в Євросоюзі, це Німеччина і Франція. Регулярно з ними зустрічаються, на відміну від попереднього президента, який не мав можливості з ними так часто зустрічатися. Тоже неправда. Ну, чомусь так. Ну що, з Меркель Порошенко був постійно на зв'язку, з Оландом постійно на зв'язку, а трошки ну, а з американським президентом? Не склад, ну ви ж зараз сказали про Німеччину. Ну гаразд, але стосовно локомотивів, в них, от ви теж, напевно, бували не раз в цих країнах, ну реально, вони теж не задоволені тим, що при демократії більше там вищий висоток злочинності. Треба людям тоді не просто брехати, а щось таке час від часу давати, вирішити соціальних пакетів, якихось велфарів. І при тому всьому, знаючи, що в нас все більше і більше відсоток соціально незахищених. Дивіться, діло не в злочинності. Діло в тому, що в Європі є тільки одна країна, де є народовладдя. Це Швейцарія. Вона живе краще всіх. От вам відповідь. Де для того, щоб побудувати там лавку на дорозі, проводиться місцевий референдум. І саме за обіцянки такої демократії Зеленського обрали президента. Тобто, вважаєте, що коли людина там, з трьома вищими освітами, юридично грамотна, з досвідом роботи, в якомусь там конституційному чи верховному суді пропонує там державницьке питання, то краще людина, яка без жодного досвіду, просто прийшла в суботу і на референдум проголосувала? Почекайте, ні, це знову передьоргування. Діло в тому, що таке європейська демократія, от у нас вона побудована. Є партії, да? У нас навіть заборонили простим людям балотуватись в депутати.
останнім цим кодексом. Ну, Україна рекордну кількість партій має більше, ніж в цьому Євросоюзі. Діло не в кількості партій. Діло в тому, що у нас, от, якщо ви захочете балотуватись на мера Києва, вам потрібно кілька мільйонів заставу мати. Тобто люди вибирають... А що поганого? Так, якраз це і є недемократично. Якраз це і є недемократично. Так у всіх країнах партії мають якісь заставу давати. Неправда, не в усіх країнах. Ну, в більшості. Почекайте, Німеччина, Франція, Польща. Польща, подивіться, яку класичну, красиву провела реформу децентралізації. Місцеве самоврядування працює. Є тільки партійні системи, це немає народовладдя. Тому що залежить від лідера партії. Будете ви... обрані чи не будете, от і все. Цікаво, а ви знаєте, колись була от дуже в нас в країні дискусія про те, чи повинна бути мажоритарка чи пропорційна система. Да? Всі говорили, що ні, мажоритарка погана. Потім казали, що зараз будуть верніше говорити, що пропорційна погана, як тільки з'явиться новий уряд, новий парламент обраний по цьому. Слухайте, в 78 країнах світу є мажоритарка. А з цих 78 країн світу 40 живе в жахливому стані, а 38 живе, ну, більш-менш нормально. Там Францію візьміть, там мажоритарна система обрання депутатів. То, напевно, це залежить, рівень життя ніяким чином не залежить від того, яка є система. Від чого залежить нормальне життя в країні? Чи працює правоохоронна система і чи працює судова система? Все решта, знаєте, скільки... Чому не зовсім так? Я вибачаюся, можу перервати термінова новина. Я мушу вас перервати. Щойно Верховна Рада затвердила список міністрів, запропонований новим прем'єром. Списком затвердила. Отже, це віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Вадим Пристайко, віце-прем'єр-міністр з питань тимчасово окупованих територій Олексій Резніков, віце-прем'єр та міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров, міністр у справах ветеранів Сергій Бесараб, міністр молоді і спорту Вадим Гудсайт, міністр охорони здоров'я Ілля Ємець, міністр інфраструктури Владислав Криклій, міністр соцполітики Марина Лазебна, міністр Кабінету міністрів Олег Немчінов, міністр фінансів Ігор Уманський, міністр розвитку громад та територій Олег Чернишов. Вакантними залишається 4 посади. Отже, у нас вже з'явилася предметна розмова, кого особисто ви знаєте, ймовірно, або, можливо, чули чи якусь інсайдерську інформацію, може навіть компромат, за який, уже нагадаю глядачам, що то, що говориться гостями у студії, юридична відповідальність на них самих. Будь ласка. Ну, я не знаю ніякої там супер якоїсь інформації. А це нормально, що ви не знаєте про них нічого? Ні, знати то я знаю про багатьох із них, хто вони, який бекграунд у кожного з них. А, звичайно, у багатьох, принаймні, не усіх, у багатьох. Але хочу сказати, що на цю хвилину моя думка залишається тією самою, що немає різниці, кого сьогодні призначить на ці посади цими міністрами. Не буде цей уряд працювати як одна команда. Дякую. А щось позитивне, пане Всеволоде, може ви знаєте хоча б про одного з претендентів, верніше, уже не претендентів, а вже про міністрів, кабінет міністрів? Ну, особисто я можу сказати, що міністр охорони здоров'я і міністр фінансів – це дуже фахові люди. Про інших я мало що можу сказати, крім того, що те, що Пристайко залишився в уряді, це такий реверанс у бік НАТО і Сороса. Да. Тобто він абсолютно не відповідає посаді за своїми якостями, але потрібно було, мабуть, зробити реверанс, щоб всі були задоволені. Тобто дійсно це такий якби гібридний уряд. Що там є і фахові люди, і нефахові люди, і люди різні, за кожним з них хтось стоїть, з якихось олігархів. Тому це такий собі коаліційний уряд при монобільшості. Дякуємо. Ми йдемо далі. Шестеро українців перевіряли нині на коронавірусну інфекцію. У трьох діагноз не підтвердився. Про це повідомив заступник міністра охорони здоров'я та головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Він також прокоментував ситуацію в Чернівцях, зокрема, вимогу місцевих мешканців ізолювати до медзакладу жінку, чоловік якої вчора захворів на коронавірус.
Не повинно бути стигматизації людей за будь-якими ознаками, в тому числі і за наявністю хвороб. В той же час чомусь в нашому суспільстві сформувалась якась хибна думка про те, що ми повинні всіх, хто десь бачив або чув, або доторкнувся до людини, коли вона ще була без симптомами, повинні ізолювати і ізолювати саме в медичний заклад. Ми не зможемо ізолювати всіх саме в заклади охорони здоров'я. Ми не зможемо всіх в закладах охорони забезпечити саме там. Це здорові люди, навіть якщо вони були контактними. Є чіткі алгоритми і процедури, коли і кого потрібно ізолювати, і як і кого повинні дотримуватись. Представник Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні Ярно Хабіхт вкотре закликав українців не панікувати та не скуповувати маски. А от українські медики кажуть, мають бути у всеозброєнні. As we most probably will see more cases. Ймовірніше за все, ми з вами станемо свідками більшої кількості випадків захворювання в Україні. Однак, суд полягає у готовності галузі охорони здоров'я України протидіяти спалахам цього захворювання. Ми найближчим часом також очікуємо дві основні місії Всесвітньої організації охорони здоров'я. Одна, яка буде спланована на опрацювання плану готовності держави. І ця місія розпочнеться завтра, і вона буде до суботи включно. І також на наступному тижні ми очікуємо місію з питань лабораторної діагностики для максимально можливого розширення діагностичних методів на рівні кожного регіону України. Я вибачаюся, зараз я вам надам слово, але я, зважаючи на те, що багато от негативу принесли в цьому розпалюванні цієї всієї какофонії страху проти коронавірусу, власне, ми журналісти. І тому я ще раз всім, я навіть не то, що благаю, заклинаю, мийте руки, не підходьте, якщо відчуваєте хворобу ближче 2 метрів, викликайте відразу термінову швидку, попереджайте, що у вас сухий, паршить в горлі, сухий кашель і температура, якщо не дає Бог що, і, відповідно, обмежте спілкування з усіма своїми близькими, щоб потім не треба було оголошувати, скажімо так, біду в цілому тому містечку, чи в селі, чи де ви там мешкаєте. Отож, зараз, і теж так в тому плані, щоб так не було дуже серйозно, бо ми не повинні нагнітати журналісти, і я сподіваюся, політичні наші експерти теж не будуть нагнітати. Але справа тім, що сьогодні я бачив дуже таку веселу фотографію в Фейсбуці, що чоловік, видно, переляканий, або чи дійсно немає масок в аптеках. Він, перепрошую, в жіночих трусиках. Можливо, щоб потім жінка його спалив, дай Бог, він мусив щось пояснити. Але в даній ситуації, пане Всеволодо, от як ви думаєте, оця недовіра, що люди скупили всі маски і тому подібне, це, власне, від того, що люди хронічно довіряють медицині, чи це просто сама влада провалила комунікацію? Ну, по-перше, це телеканали нагнали жаху, що це якийсь смертельний вірус. Він абсолютно не смертельний, він не більш смертельний, чим звичайний грип. Єдине, що нового, що ми не знаємо ще, як він буде себе поводити в майбутньому і так далі. З приводу масок, то маску повинен носити хвора людина. А здоров'я вона не те, що не захищає. Власне, вона, у метро вона, всі навпаки, ті працівники ходять в масках, таке ще, що вони всі хворі. Вони, я не знаю, може вони хворі, тому що чому тоді вони вийшли на роботу. Тому що здорова людина, навпаки, яка носить маску, в неї більше шансів захворіти, ніж коли вона маску не носить. Тому що маска – це буде розсадник мікробів. Вона працює на видох, а не на вдох. Абсолютно вірно, вона на видох, а не на вдох працює. Да. Це друге. Третє. У нас один на коронавірус. Ну не смішно, пів Києва вже ходить кашляє. Да? І те, що ви сказали, що звиніть швидку, яку швидку? Вона на 40 температуру не приїжджає. Вона радить зранку звернутися в лікарню. От, тому після реформи Супрун у нас немає ні медицини, ні лікарів в лікарнях, вони всі виїхали, тому що ні лікарів в поліклініках, тому що там сидять такі, що краще самому в Гуглі почитати. Чим не ти нагнітайте. Так у нас реально немає медицини в країні. Тобто у нас медицини немає. У нас міністр каже, що у нас там пару тисяч тест-систем. І перевіряють тільки тих, хто самі, тобто фактично важкохворих, які потрапили. На свій телефонний дзвіночок. Тобто у нас їх в сотні більше, ніж заявлено. Доброго вечора, в прямому ефірі. Хто ви, звідки ви, ваше запитання? Добрий вечір, це Константин, Київ. Будь ласка. Алло.
Это Константин, Киев. Так, слухай, пане Константин. Я хотел бы сказать, что самая большая угроза лежит не в этом, не в коронавирусе, она лежит в нашей коммерческой медицине. Коммерческая медицина довела вообще состояние здоровья наших украинцев до такого состояния, что она не сопоставима с временами здравоохранения советского времени, когда была медицина Николая Александровича Семашко. Мы тогда перешли через войны, через трагедии, потому что у нас была государственная медицина. Во всем мире, где есть государство и государственная медицина, там никакая зараза не страшна. Народ буде здоровий. Дякую. Я от теж хочу погодитися з вашими словами. В першу чергу я хотів би закликати глядачів, щоб вони не ставили собі самостійно діагнози, звертались тільки до офіційних джерел, звертались до лікарів, а там далі вже приймали рішення щодо цього. А що стосується стану нашої медицини, ми ж всі прекрасно розуміємо, живемо в реальному житті, що дійсно у нас дуже важке положення з медициною. І, на жаль, воно розпочалось, от як мій колега говорить, не з Уляни Супрун. На жаль, медицина наша почала вмирати за багато років до цього. І скільки ми там не критикували Уляну Супрун, вона намагалась щось зробити з тою системою, яка фактично вже перестала функціонувати і давати позитивні результати. Я думаю, що задовго до Уляни Супрун ми стояли в чергах в лікарні з 100 гривнями в кишені, бо інакше тобі не нададуть ніякої медичної допомоги. Звичайно, кожен громадянин повинен розуміти, медицина, так як і будь-яка сфера соціальна, вона потребує грошей і турботи держави. Неважливо, як на мій погляд, це державна медицина чи приватна медицина, чи по Сімашку, чи страхова медицина. Важливо, щоб нею держава опікувалась і розвивала. Дякую. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Прямому ефірі. Здравствуйте. Будь ласка, за запитання ваше. Я Ніколай, село Красна Балка. Перше, мені цікаво, как вы боретесь, как там, медицина, не медицина, а рукомойников на почти всех ЖД вокзалах небольших городов нету. То есть приехал человек, помыть руки негде, и как вы, это называется, боретесь с распространением вируса. Но это не основной вопрос. Пожалуйста. Значит, основной вопрос мне по минимальной пенсии. Почему минимальная пенсия ниже прожиточного минимума? Это геноцид народа, это 100%, я говорю. Следующее. Почему мы должны стоять на коленях у правительства и выпрашивать наши пенсии, чтобы их заплатили вовремя? И последнее. В платежках, которые к нам приходят, рекомендуемый есть платеж. Почему я должен платить на год вперед по рекомендуемому платежу? Почему мне пенсию на 10 лет вперед не платят? Вот мне интересно такое постановление. Нашому шановному дзвончу з Красної Балки, я мушу сказати, що це питання дещо риторичне. Я не думаю, що експерти, тим більше нас залишилося тільки півтора хвилини, що нам експерти зможуть зарадити. Це питання так звані дзвінки відчаю. Ми розуміємо, що держава дійсно деколи проводить настільки негідну політику до соціально незахищених верств населення, що це виглядає, перепрошую, як так то каже, як геноцид. У вас є по 30 секунд, щоб подарувати людям хоча б краплину оптимізму в цей такий непростий вечір. Ну, оптимізм який? Відмова уряду перераховувати пенсії з 1 березня – це кримінальний злочин. Я думаю, потрібно подавати пенсіонерам, хто може, до суду. Ну, а з іншого боку, українцям остається тільки сподіватися, що може щось зміниться на краще. Але найближчий час покаже. Я в цьому дуже сумніваюся. Найближчий час – це скільки? Рік, два, десять. Пенсіонери реально зараз понижують рівень смертності, бо всі хочуть дожити, подивитися, чим це закінчиться. Подивитися, чим серіал закінчиться? Ну, не знаю, чим він закінчиться. Ну, якщо буде рухатись в такому напрямку, як рухалось останні 25 років, то нічим добрим воно не закінчиться. Дякую. Ваше 30 секунд оптимізму. Щодо оптимізму, восени будуть вибори.
А я думаю, що люди не повинні помилитись з вибором хоча б місцевої влади, яка все ж таки ближче, і 7 разів відміряти і 1 раз вкинути той бюлетень в їх скрині і отримати нарешті ті органи місцевого самоврядування, які будуть про них турбуватися. Дякуємо. Ще раз нагадаю теж від себе, як від телеведучого. Дійсно, у нас непростий рік, рік виборів, уже місцевих виборів. На місцевих виборах головне не партійний бренд, хоч без партійного бренду не мають права зараз йти на вибори. Головне зараз особистість. Голосуйте за тих, кого ви знаєте, кому ви вірите, а не довіряйте, перепрошую, якимось дешевим телерекламам, бікбордам, чи, перепрошую, якимось лохотронам. Чи, як то кажуть, гречка, 2 літра олії. Гаразд, настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною в студії були політичний та економічний експерт Всеволод Степанюк та політтехнолог Юрій Подорожний. Дякуємо ми їм за розмову, а ми продовжимо за кілька хвилин. Не перемикайте.